і перед тобою весь світ в великих дитячих очах. У душах, що ще не навчились як слід долати щоденний шлях. Для тебе все просто, для них у 100 крат, і в душах у їхніх часто штормить. Тож повірю, що у твоїх руках усе вгамувати вчасно. Вони потребують любові і тепла, бо їхні серця вразливі. Повір, що одненька усмішка твоя здатна творити диво. Знай, ти ведеш за собою серця, місія гідна в тебе, і за велінням самого Творця дана тобі із неба. Ти вчитель. Ти ведеш за собою серця. Ти вчитель. І цим сказано все. Даруй тим, хто поруч крила. Повір. У 100 крат повернеться те, що було насправді щирим. Я знаю, нелегко буває тобі, та будь витривалим, благаю. Ти вчитель, ти сонце, що світить у тьмі, хай світло твоє палає. Даруй, обіймай, підіймай і веди, зміцни їхні ніжні крила. Повір, у 100 крат повернеться те, що було насправді щиро. Світи, довіряй, надихай і люби, щоб потім отим пташатам хотілося просто до тебе прийти, спасибі тобі сказати.